Пане Андрію, от не відходячи далеко від теми, щойно слухали досить потужне звернення президента. Ви, власне, з нагоди Дня вшанування пам'яті жертв, які загинули під час війни Другої світової саме. І, зокрема, були такі хороші слова з того приводу, що ми поки не знаємо дня нашої української перемоги, але він обов'язково буде, запевнив у цьому президент. І от контрнаступ – це те, чого зараз очікує від України увесь світ. Навіть чув такі думки, що ось український контрнаступ – це, знаєте, як реаліті-шоу, за яким спостерігає увесь світ, і усі чогось очікують. Власне, сам спостерігаю таку тенденцію за останній період, що ось Російська Федерація, вона дуже активно розганяє таку тему, що контрнаступ України буде надзвичайно потужним, що вони можуть втратити все, що ось от панічні настрої не зберігаються. З іншого боку, є наша сторона. І міністр оборони Олексій Резніков, він говорить про те, що треба бути, звісно, позитивно налаштованим, але ось не завищувати ось ці вимоги, очікування від Збройних сил України. Пане Андрію, ось в цій ситуації варто бути обачним, наскільки, на що звертати увагу, і як ви думаєте, ось ця інформаційна увага, інформаційний тиск, він на користь чи все-таки заважає контрнаступу? Ну, насамперед, монополію на інформаційний простір зараз має влада, і все, що в ній відбувається, від проведення гумористичних наступів в Лігі сміху або розповсюдження всієї інформації контролюється владою. Коли вона сама себе потім заперечує, кажучи, що треба там в той або інший спосіб зменшити градус, ну, це в їх руках, хай не роблять абсолютно завищених очікувань, пов'язаних з контрнаступом як єдиним, скажімо, елементом наступальної операції, який призведе до нашої перемоги. Тому що останні півроку практично про це з кожної праски можна було почути, що от зараз контрнаступ, ми переможемо. Пов'язували дві речі, які безумовно є важливими, але точно не в одному просторі і часі. Тобто цей контрнаступ може елементом бути наступальної операції, яка допоможе звільнити частину території. Потім будуть знову оборонювальні, можливо, бої. Потім знову наступальні. Тому що однією обороною, я вже багато разів казав, не можна виграти жодну війну. Особливо з таким ресурсно-ємким ворогом, як Російська Федерація. Вона здатна не тільки, скажімо, відправляти на фронт необхідні ресурси, але й генерувати нові, включно з мобілізацією, виготовленням ракет, озброєнням і таке інше. Там достатньо потужний ВПК при всіх наших песимістичних оцінках спроможності їх вийти на довоєнний рівень. І тому, насправді, підсумовуючи, нам треба дійсно бути позитивно налаштованими. Але насамперед нам треба розуміти одне, що наступальні операції, вони, окрім переможних настроїв, приносять величезну кількість загиблих і поранених українських військовослужбовців. Тому що в наступальних операціях коефіцієнт втрат змінюється, ну, не на користь наступаючої сторони. Ворог, очевидно, дуже ретельно готується до відбиття будь-яких наступальних дій української держави. Очевидно, що вони залишаються мотивованими. При таких умовах треба дійсно надзвичайно обережно, по-перше, коментувати в умовах абсолютно тотального, я би сказав, висвітлення бойових дій, включно з військовослужбовцями, які знімають нескінченні просто відео своїх безпосередніх бойових дій, закінчуючи новітніми новинними агенціями, які намагаються ретельно давати прогноз практично покрокових рішень як української, так і російської сторін. Зараз ця війна, крім того, що вона була гібридною з самого початку, вона ще й надзвичайно ретельно в порівнянні з іншими війнами висвітлюється в інформаційному просторі, що створює, на мій погляд, надзвичайно високий тиск на військове командування, примушуючи їх
готуючи плани зберігати, по-перше, таємниці, для того, щоб їх військові операції не були відомі до початку їх здійснення ворожим силам, і взагалі загалом, бо це тоді нівелює цінність цієї операції. Ну і, по-друге, будь-яка операція, яка стала відома до початку, знову ж таки, збільшує кількість жертв. Тому тут нам треба завжди шукати золотий баланс, я би сказав так, в тому, що раз ми налаштовані на перемогу, то це має бути не тільки частина зусиль Збройних сил, волонтерів або тих, хто допомагає, але й всіх тих, хто все ж таки має прийти на заміну загиблим і пораненим. Дуже багато належить зробити для того, щоб бути морально і фізично готовим свого часу стати на заміну. І пане тут Андрію, дуже серйозний елемент готовності українського суспільства, що не цього літку ми вже будемо святкувати перемогу, а отже треба готуватись пройти цей етап нашої історії аж до впевненої перемоги, щоб потім не було боляче казати, що ми не втратили такі чудові можливості. Пане Андрій, абсолютно точно ви добре зазначили за те, що мають готуватися ті, хто вийде на заміну тим, хто зараз перебуває на полі бою, тому що дуже багато захисників зараз на Бахмутському напрямку, на Луганщині, Сватово-Кривна без ротації, і потрібно, звісно, їм відпочити, як мінімум. Пане Андрію, ми бачимо, що на тлі заяв і ось розголошень, розмов про контрнаступ, звісно, росіяни намагаються всіляким чином протистояти цьому, зірвати як і інформаційно пропагандистсько, так і, можливо, вдаватися до провокації. Ми чули від представника ГУРМО України Андрія Юсова, що 9 травня Росія може готувати провокації. На вашу думку, чи дійсно можуть бути якісь ситуації, провокації можуть бути спрямовані саме російськими спецслужбами проти російського народу, щоб таким чином ще більше мобілізувати, згуртувати росіян, що ось українці напали на росіян, на цивільне населення, до прикладу. Це як один із варіантів. На вашу думку, чи може таке статися, і які ще ймовірні провокації можуть бути, окрім цього, якщо ми говоримо і за ракетні обстріли, і також за атаку дроном? Якщо ФСБ протягом останніх 20 років неодноразово робило провокації проти власного народу, то що їм заважає не планувати сьогодні і проводити їх завтра? Нічого. Дійсно, в умовах війни диктаторський режим Путіна ще більше зміцнив можливості для контролю за правами і свободами громадян Російської Федерації. Путіна дуже бентежить, що близько мільйона громадян Російської Федерації залишили територію задля уникнення мобілізації і відправки на фронт. І тому він ще більше, як кажуть, закручує гайки правам і свободам громадян Російської Федерації, але для того, щоб окрім державного тиску сформувати умови, в яких вони б хотіли такого посилення, то от слугують проведення таких операцій, що нібито це війна не кремлівського режиму проти української держави, а що війна стосується кожного з них. І загрозу мають відчувати кожна російська родина. І тому такі провокації дійсно можуть бути сплановані. Але я переконаний, знову ж таки, на 100%, що самі Російські Федерації це аж ніяк не допоміжне. Тому що, очевидно, ну насамперед для України і всього демократичного світу, який нам допомагає, що Кремль точно не є жертвою в цій ситуації, а навпаки є 100% агресором. Жертвою нападу не спровокована ситуація була в Україні, коли Путін вирішив використати силу. Це також зрозуміло всьому демократичному світу. Так що якщо він навіть і захоче ретельно спланувати і провести будь-яку операцію, вона аж ніяк не змінить положення сил і сторін, не змінить ситуацію ззовні Російської Федерації. Ну, а якщо на декілька градусів збільшиться маразм на території самої Російської Федерації, ну, там і так стільки речей відбувається, що для науковців буде, ну, дуже гарна підстава для наукових робіт, як з
в 91-му демократичного суспільства, яке боролось там за те, щоб мати нормальну державу, вони скотинулись до рівня деградованої держави, яка просто жагає знищення сотень тисяч інших людей задля досягнення якихось ментальних перемог. Так що тут Північна Корея не так далеко від нас, як ми собі нещодавно уявляли. Вона практично межує з нами по лінії зіткнення, ну а потім після викинення російських військ за межі державного кордону буде межувати по межах державного кордону. І з цим також треба вчитися жити, тому що небезпека нікуди не зникне для української держави, навіть коли ми викинемо ці злочинні військові формування Російської Федерації за межі державного кордону. Пане Андрію, і ще окрім Російської Федерації, звісно, ми не можемо не згадати Республіку Білорусь. Так і представник ГУР МО також сказав, що росіяни можуть вдатися до провокації проти білорусів. Така російська операція під фальшивим прапором може мати на меті втягнути білоруську армію у війну проти України. Тут, звісно, запитання втягнути кого, тому що раніше на полігонах, на прикордонях ми бачили, ну, не те, щоб достатню кількість, але тисячі військових, які могли б, ну, якимось чином там щось зробити, але зараз цих військових немає. Вони всі були перекинуті на Бахмутський напрямок, на Луганщину. Тому чи можливі такі провокації проти білорусів, якщо вони навіть будуть, то до чого вони можуть призвести? Знову ж таки, на початку нашої розмови ми говорили про абсолютно тотальне, я би сказав, висвітлення елементів бойових дій кожної з сторін. І тому прихована операція насамперед може бути висвітленою і абсолютно змінить умови для прийняття рішення самопроголошеним диктатором Лукашенка. Хоча він і очевидно на 100% залежний від Путіна, він точно не самогубець, який хоче закінчити разом з Путіним, як закінчив своє життя Каддафі чи Хусейн, тобто бути страченим. Він виборює владу задля того, щоб насолоджуватись привілеями, які дає йому таке життя. І він точно цінує своє нікчемне життя так само, як і Путін. Це перший варіант. Потенціал для нападу, особливо у повітряно-десантній операції, був на самому початку бойових дій, і він не був реалізований. Там дійсно я, ну і або інші експерти оцінювали можливість повітряної насамперед операції у вигляді там 10-15 тисяч повітряно-десантних військ, які б могли ускладнити насамперед логістичне постачання військово-технічної допомоги України через наші західні кордони. Але планування цієї операції дійсно відбувалось, але якщо вона не була реалізована в той момент, то станом на сьогодні, коли ми можемо полонгувати і знищувати практично 100% повітряних цілей, провести таку операцію успішно практично неможливо. Особливо в цих умовах. Тому ризик ведення бойових дій з боку Республіки Білорусь критично низький. Його не можна ігнорувати. Тут також треба бути тверезо оцінювати ситуацію. Але казати про якусь загрозливу ситуацію, що вони прямо сьогодні можуть зреалізувати оцей наступальний потенціал з північного кордону нашої держави, це мало-мало ймовірно. Пане Андрію, почули ми вас. Дуже дякуємо за таке роз'яснення. І, зокрема, з приводу українського контрнаступу та інформаційного тиску довкола цього питання. І за те, що знайшли змогу доєднатися до нашого ефіру. Андрій Тетерук, офіцер... Героям слава. Андрій Тетерук, офіцер руху опору «Вільна Україна», був з нами на прямому зв'язку.